сведкаў, што ён якісь там каліновец, бо дапамагае каліноўцам, я не ведаю. Здаў бы его ў КГБ? Без задуменняў здаў бы. Ну, бо ён вораг наш, і ён нічога добрага не жадае нашай краіне. У нас па-беларускі. Ну, чаму? Вітаю, кажуць. Добрага вечара. Ну да, добрый вечар. Ну, вось, бачыш. Панству. Ну. Размаўляеш беларускую? Добра? Не? Да, размаўляю. Размаўляеш? Нормально говорю? Ну, добра. Я шукаю суразмоўцу, можа, хтось па-беларускі. Можа, не? Я могу па-беларускі. Так. Добра. Як там у вас у Беларусі? Што зараз? Якія там навіны? Кажуць, што... Вельмі што? Вельмі добра ўсё у нас. Вельмі добра. Заробкі растуць, так? Да, багата жывем. Багата жывем? Так. І колькі зарабляеце ў месяц? Так. Месяц? Ну, у Мінску сколькі? Амаль $1000. $1000? Дзе што такое? Не чуў я такога. Я чуў ад другіх, хто казаў, што... А ты паглядзі статыстыку. Ну, якая статыстыка? Што маеш на ўвазе? Статыстычнага бюро беларускага? Гэта адна справа. Калі размаўляю з кім, хто працуе на МАЗе, той кажа, што можа $300-400 зарабляе. Гэта ж не значыць, што ўсе столькі зарабляюць. Заробкі у нас растуць цяпер. Цяпер заробкі растуць? То есть 1000 – это за які перыяд? Я пабачу зараз. За месяц? За месяц? Ну, я маю на ўвазе гэты год. За красавік. Так, ага. Зараз. Беларусь. Нет, в Минске, смотри. Не в Беларуси. Адрозніваецца? Ну, немного, да. В Беларуси в среднем меньше немного. Так, але ж цены ў Мінску паболей будуць, так? Ну, паболей, да. Ну, так, одно на одно так і будзе. Так, гэта будзе $850. По данным лютага. По данным лютага, болей нема. Гэта по данным. А это ад каго зараз? Майфін бывай, по-моему. Ну, гэта ж... Да. Так. Ну, а сам дзе працуеш? У банке. У банке? Так може в банке ты и зарабляешь, может, 1000 свою. Да я же говорю про среднюю, а не про банковскую. А, да еще более. В России все. Такий кризис у всім світі, а Беларусь там іде уперед. Ну, да, потому что мы не слухаем всяких дурнів, як ви. Яких дурнів? Захід, наприклад. А чим Захід такий дурний? Бо Захід нам ніколи не жадав доброго нічого. Ні вам, ні нам. А Росія? Росія жадала. Жадала? А хацеў бы, каб Беларусь была ў складзе России як суб'ект федерации? А я не думал об этом. Ну, зараз подумай. Як? Ну, не будзе ваша. Ну, мне і так добра. Ну, так, мне і так добра. А ось так прикинь. Зараз не стане вашего самого галоўнага, так? І штось рабіць трэба, і расейцы там в Кремле вырашаюць, што Беларусь будзе федерацыя. Дзякуючы нашему галоўнаму у нас все добра. Все добра. Працуеш у банке? Да и не только в банках. Угу. И на МАЗе. И на МАЗе все добро. Ты приедь сюда и погляди на твары людей. Я ведаю, что такое Беларусь, что такое Минск, я ведаю. Мабыць, нават лепш за цябе. А скажи, кто-нибудь скажет, что ему кепска жить. Говорять. І валять на захід. Це як хто працювати не хоче, ти говориш. Ні. І валять, працюють, і валять на захід. І там працюють. Куди вони валять? Ёсць і такі. Ось, слухай, а як твої відносини до вот этой кризи російсько-української, як ти? Що ти маєш на увазі? Ну, це ваші проблеми, ви їх самі вирішаєте. А як ти? Ви у їх уляпалися? Твоя думка. Дякуючи вашому Зеленському доброму. От ви їх вирішаєте. А твоя думка, як гэта скончить? А що мені до чужих проблем? Ні. А які проблеми у Білорусі? Нема ніяких? У Білорусі нема проблем. Зовсім. Бо в Білорусі править мудрий лідер.
в відрозненні від вашої. Мудрий лідер. Слухай, а як ти лічиш, мудрий лідер може бути вибиратися кожного разу вже 30 років? Звісно, може. Один і той же. Дякуючи гэтаму у Білорусі все добре. Тому що не збирається. Слухай, А який толк, що у вас шостий президент уже? а я за Білорусь кажу. То ми живемо не кепсько в Білорусі. Я ведаю, да. От. Банківські працівники, Розумію вас. так, я розумію. Слухай, а як ти лічиш там на тому самому клятому Заході, як вони живуть? Такі ж самі банківські працівники, може такі ж самі роботники, як на МАЗі? Ну, може і лепі, а що тут? Ага. Ну, ось тому я кажу, що може у той бок глядеть, а не в російський. І що ти? Ти думаєш, коли ми вийдемо в Європу, ми будемо жити, як вони? Ну, не спочатку самого. Так, потихоньку, Так ти потихоньку. погоди, ну ви живете по-європейськи? Ще ні. Ті, де ви знаходите? Ще ні. Ну, да. Хотілось би. Не по-російськи, в будь-якому випадку. Я думаю, що років 10 назад ви жили намного ліпше. Ну, кризи бувають завсюди, а ось так сусід, і він не хоче, щоб Україна була і йшла в Європу. Розумієш, так? У вас в Європі ніхто не чекає. Як і нас. Ага, ага. Слухай, а що у вас було у 20-му годі? Ти ж, я так розумію, ти не ходив? Дурні повиходили на вулиці. І що, много дурней стільки? Ну, были некоторые. Несколько тысяч было. І все, да? Ну, Угу. теперь мы, я думаю, шкодують об этом. Думаєш? Слухай, а хто такий? Глядячи на то, як добре ми живемо. Ага. А могли б так і не жити добре, каб їх ніхто не спинив. Добре. Слухай, а що я чув таке, що білоруський якийсь там батальйон є, воює з російцями у Україні? Ну, так це у вороги Білорусі. Як? Каліновці ти маєш в виду? Так, каліновці, ага. Вороги? Ну, їх позабивати треба, я скажу тобі. Навошта? Ну, бо вони вороги. Ну, Наші. добре. А хто такий Костусь Каліновський? Так само ворог? А при чому Костусь Каліновський? Ну, а полк Костуся Вони Каліновського? ніякого отношення не мають до його. Ну, вони взяли його ім'я? Ну, і взяли, да і взяли, що. А, ніяких відносин не мають. Так. Не мають, звісно. Мгм. Слухай, а ось що цікаво, наприклад, твій сусід якийсь, так? І ти ведаєш на 100%, що він якийсь там каліновець, бо допомагає каліновцям, я не ведаю. Здав би його у КГБ? Без задуміння здав би. Сразу. Навошта? Ну, бо він ворог наш, і він нічого доброго не жадає нашій країні. Розумію. Ось ти такий, І да. тим самим я уберегу себе і інших від неприємностей. Мгм. А як ти лічиш, коли я зараз записую тебе і викладу у себе на каналі, де Шмат білорусів, які будуть бачити тебе. можна так зробити? Сапраўдных беларусаў ці Сапраўдных магароў, якія Ні. Білоруси, які з різних міст, з різних городів Білорусі. ну, выкладвай. Так, можна так? Мяне нема чаго Соромиться. саромецца, да. Добре. Ну, тепер ти можеш назвати своє ім'я, і я пішов далі. А, ну, нема не абавязкова тобі ведаць Не моё. обов'язково, так? Да? Ну, таким чином ти можеш йти на. Ти мені більше не потрібен.